Поляк Девід Годжик став першим у світі спортсменом, який виконав четвірку у повітрі на гірському велосипеді. На конкурсі байкерів у Німеччині йому знадобилося 5 спроб, щоб виконати один із найскладніших трюків. 4 рази юнак прокрутив велосипед між колінами у повітрі. Девід каже, після падінь відчуває себе ніби розбитим на друзки. Та смак успіху допомагає йому не відчувати болю.